Громадський транспорт порожній, а на дорогах – 10-бальні затори. Саме так столиця зустріла перший день жорсткого локдауну. Такої жаги дістатись на роботу в понеділок Київ не бачив давно. Транспортний колапс у столиці. На таксі у Києві сьогодні був мега-повишений попит. Багато зараз таксі викликають? Багато, дуже багато. Дуже багато? Дуже багато. Різке зростання потреби в таксі викликав перший день посиленого локдауна. Київ з понеділка, 5 квітня, запроваджує більш суворі обмеження. Тепер вхід для пасажирів громадський транспорт тільки за перепустками, які видаються виключно працівникам критично важливої для міста інфраструктури. Наше головне завдання – забезпечити просування людей містом. Деякі ще не встигли отримати перепустку, а на роботу треба. Не пропустили. Я працюю, але нам не дали. Нам не видали пропуска, видадуть нам їх тільки сьогодні на роботі. В жорсткий карантин багато водіїв відмовлялися виходити на маршрути через зниження пасажиропотоку. За перший рейс заліз 5 чоловік по посвідченню. Всього на всього. Обратно 2 чоловіка. А інших виганяєте? А іншим забороняє. Київ захлинувся у заторах. Більшість киян перепустку не мають, тому жителі столиці все більше стали викликати саме таксі. Вартість замовлення таксі в Києві виросла навіть не в 2, а в 3-4 рази за перший день дії жорстких карантинних обмежень 5 квітня. Ціни в популярних сервісах замовлення таксі зашкалювали, а в мережі інтернет безліч незадоволених такою націнкою. Поїздка близько 10 кілометрів сьогодні коштувала близько 300-500 гривень. До 10 кілометрів ціна коливалась від 200 до 300 гривень. А якщо ви хотіли потрапити з одного берега Дніпра на інший, це більше 10 кілометрів, то ви повинні були заплатити більше 500 гривень. Заборона громадського транспорту почала діяти тільки сьогодні і триватиме мінімум до 16 квітня. Хоча мер Києва дав зрозуміти, що такі обмеження можуть продовжити і після 16 квітня. З 25 січня відтепер тільки на 2 плюс 2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2 плюс 2.